Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Випікання хліба для тих, хто стоїть на варті країни, важлива місія. Про вдалі рецепти і роботу кухаря дізнаємося прямо зараз. У нашій студії Юлія Селіна, пекарка 31-ї бригади Національної гвардії України. Ми дуже раді, що ви сьогодні у нас. І, звичайно, прийшли ви не просто так, а ось принесли з собою до нашої студії хліб, хлібобулочні вироби. І ми сьогодні зможемо поговорити про те, як же випікається хліб, за якою рецептурою, і насправді, якою ж важливою є робота та місія зараз пекарів. Отож, Юлія, розкажіть, будь ласка, ось смачні такі рецепти, це через те, що вони є, чи через те, що просто така велика любов є у вас до цієї справи? Доброго дня, Юлія. Дякую, що запросили мене до вашої студії. Про роботу пекаря. Так, це любов до своєї роботи, до своєї праці. Головне, звичайно, гарний настрій, щоб виходив смачний хліб. Треба, щоб був настрій. Звичайно, без настрою ж ніяк нічого не вийде. А скажіть, будь ласка, ось які види, які різновиди хліба печуться? От саме для військових, для солдат, щоб вони були поживними, мабуть, так? Тобто які є характеристики? Так, саме для військових у нас є один вдалий рецепт, це безопарний спосіб випічки в нас. Наша пекарня пристосована саме для цього способу. Він швидкий, так? Швидший, ніж коли опара підходить. Так, він швидкий, бо тому, так як опарний спосіб займає багато часу, а нам треба пошвидше нагодувати наших захисників гарячим хлібом, тому от такий у нас спосіб. Скільки це ви витрачаєте на це часу? Тобто є заміс, так, є борошно. Так. Ну, розкажіть просто про те, так, як це відбувається, як це ви це робите, який сам процес, і ну от як вам доводиться дуже рано вставати, чи ви це в обід робите? У нас за графіком о 8 я приходжу на своє робоче місце і починаю робити заміс. Це закладаються інгредієнти в чан. І роблю заміс. Інгредієнти там у нас зовсім прості. Це дріжджі, сіль, вода, борошно. А булочки? Ну, я бачу просто, що тут же ж не тільки хліб, булочки. А ще і булочки, так? Я, до речі, доводилось мені скуштувати смаколиків, піца дуже смачна виходить у вас. І, ну, різні булочки, там, печиво, так? Це ви для особливих випадків це робите? Чи все ж постійно? Ні, здоба в нас кожного дня. Кожного дня ми печемо здобу. Наприклад, сьогодні в нас рулети з джемом, завтра плюшки, там наступного дня пиріжки можуть бути з яблуком там, чи з ізюмом. Ну, стараємось радувати наших гвардійців. Звичайно, це, мабуть, є теж в рецептурі, теж в зазначеній формі, так? Так, у нас є розкладка, за якою ми працюємо. Що нам пропонує держава, ми стараємося це виконувати. А розкажіть, будь ласка, що пропонує держава, тобто чим годують наших захисників? Ну, щоб ми так розуміли, хліб білий такий, то хліб чорний? Хліб білий, ні, у нас тільки білий ми випікаємо, чорного нема, бо це інша рецептура. Білий хлібець у нас і випічка. Ну, випічка. Є круглий, є такий? Круглий у нас не так часто буває, тому що для нього треба більше часу. Наприклад, квадратний хліб у нас вміщається в духовку 28 буханок, а якщо випікати круглий, то це тільки 8 буханок поміститься. Тому ми не можемо так часто його випікати. Але ж таки більше, так, смачніше, мабуть. Чи ні? Ну, якщо різновид. Все одно рецептура одна і та сама, але от білий якось він, ну, такий круглий, якось більш може привабливіший, не так звично. Більш привабливіший, да, не такий буденний, скажімо так. Скільки видів іншої випічки? Ось ви казали, що там рулети є із повидлом. Так, рулети з джемом, да, у нас є там полуничний джем, яблучний джем. Так, ну і сезонні фрукти привозять. Ладите. Нам там яблуко, да. Також родзинки.
І, мабуть, солдати можуть собі там десь в кишеню позабирати, так? Чи немає? Ось, ну, це ж по одній тільки булочці, ну, мабуть, да, можна. Ну, да. Угу. Ну, забігають інколи, просять. Ну, а й ви даєте, так? Що, ну, що є, якщо залишилось? Якщо є, да, звичайно, даю. Чи це була мрія вашого життя? Чи хотіли ви випікати хліб? Ну, це мрією не було. Мрій у мене було багато, але тільки не пекар. Чому? Ну, не знаю. Чогось мене завжди з дитинства страшила. Дріжджовий оцей заміс мене страшив, я не знаю. Ну, там потрібно розуміти, коли достигло це тісто, щоб робити випічку. Ну, наприклад, як там пісочне тісто міститься, чи інше, то там замісив і виробляєш. А тут треба підождати того моменту, коли можна виготовляти уже виріб. І це мене якось, ну... Ну, зараз, бачите, безопарний, тобто ви вже знаєте, що тут коли, так, скільки треба витримати часу, щоб він підійшов до зрів, і вже готуєте. Близько 2 годин у нас підходить тісто в чані. Який вже маєте досвід? Да, близько 2 годин підходить тісто. Потім ми формуємо, розкладаємо по формочкам, там ще в формочках воно підходить, і потім іде випічка вже. Скільки ви вже маєте досвіду? Скільки років? Ну, я вже 20 років якраз ось виповнилося, в травні. Як ви працюєте пекаркою, так? Так, як я працюю пекаркою 20 років вже. Чи справді ви ось хотіли би все змінити, чи... Шкодуєте про те, що ви обрали такий шлях? Ні, не планувала, ну і не шкодую. Мені дуже подобається моя робота. У вас є колектив, дуже ще так? Хто, так, у нас. Хто, ким ви можете керувати, я думаю, так? Так? Чи ні? Ну ні, керувати я ніким не можу, я сама планую свою роботу, щоб встигнути видати хлопцям хліб, щоб вони мали... З приводу такої польової кухні, так, коли все виготовляється на дровах, коли можна, наприклад, виготовляти на місці, то чи змінюється сам процес і чи складнішим він стає? Ну, звичайно, складнішим. Якщо тут прийшов, включив рубільник, скажімо, і вже піч працює, я спокійно собі виставила температуру і працюю, то піч на дровах, там потрібно ж і дрова туди вчасно підкласти, і регулювати температуру, чи більше їх підкинуть, чи менше. Тут уже... Це ви сама регулюєте? Ну, цим ні, цим я не займаюсь. У нас є начальник, який ці всі процеси регулює. Моє завдання тільки випікати повноцінний, доброякісний хліб для наших бійців. Але ж все одно треба розуміти процес. Тобто треба знати, ось, до якої температури вже підійшла піч, щоб вставити туди. Звичайно. Ну, температура приблизно там 200, може трішки більше. Ми вже там регулюємо, дивимося. Можливо, там привідкрили дверки, там, щоб трошки воно... Чи пам'ятаєте ви свою першу хлібину? Ой, моя перша хлібина була випечена вдома з бабусею, з моєю. Скільки вам було років? Ну, я досить ще була така, можливо, років 10, може, трошки більше. Бабуся випікала хліб в такій у нас піч, настояща, оця українська, на дровах. І бабуся, звичайно, бабуся основні процеси робила, ну, а я там допомагала заміс робити, слідкувала, так же само ж там вона мені підказувала, як правильно, як що робити. І от ми з нею разом випікали. Були форми спеціальні, чи як бабуся? Такі круглі, да, форми у бабусі були. Вона оце ложила хлібину, рогачем в піч заставляла. Ну, це цікаво. З якої області це бабуся ваша? Бабуся, ми тут же, в Дніпропетровській області. І в неї збереглася на той час ще піч? У нас до сих пір у батьків ця піч. І ви зараз чи вдома печете? Ну, зараз вона не працює, її треба трішки полагодити. Ну, плануємо, да, відновити. А, бачите, різні часи можуть бути, світла немає, чи ще чогось, так? А піч – це завжди вихід з будь-якої ситуації. Так, ну і він же ж зовсім інший, смачніший набагато, ніж в електродуховці. Як ви думаєте, чому? Чим він там може насититись, так? Там аромат, так, аромат дров. Чи треба якісь особливі дрова? Ні.
Там особливих дров, взагалі бабуся випікала оці качани з кукурузи. Коли облущували качани, оця серединка сухенька туди закладалася і прогоряє, потім по краям відсовується і заставляється хлібина. І завдяки цьому жару, який по краях, хлібинка достигає. До речі, ось ці качани з кукурузи, вони дуже швидко згорають. І там не буде високої температури. Там нема високої температури. Там такий легенька, помірна, якраз, щоб хлібинка випеклась. То бабуся повинна була знати, так? Вона ж вже розуміла, що як, скільки треба тих качанів туди. Звичайно, вона ж вже неодноразово це робила. Вона бачила ж, мабуть, як її мама це робить. Чи вдома вам теж хочеться випікати? Адже на роботі цілий день, ви на ногах і вам доводиться ось так працювати. Вдома, мабуть, менше печете? Чи все ж? Ні, вдома я досить часто випікаю своїм дівчаткам і булочки, різні смаколики, кексики, все. І сусідів пригощаю. Вже знають, що Юля пекарка, так? Знають. І можуть і замовляти навіть, так? Так. Тобто можна сказати, що зараз це вже улюблена ваша робота? Да. Які найсмачніші вироби вам вдавалося готувати? І от що ви можете сказати, що вам найбільше виходить? Та здоба виходить добре. Торти печу інколи на день народження. Навіть не знаю, що найбільше виходить. Як є гарний настрій, то все виходить. Вишиванки, ось такі вишиті прихвати, усе, що ви використовуєте з українським орнаментом, і вони мають ще більше тепла. Чи це у вас обов'язковий елемент, чи це тільки ви на свята або на якісь особливі події використовуєте? Ні, це не обов'язковий. Ну, я люблю працювати в вишиванці. В ній не так жарко, по-перше. По-друге, це дуже красиво. Ну, вам самі приємно? Мені самі приємно, коли я вдіваю вишиванку, і настрій покращується, і взагалі, це красиво, це по-українськи. Я собі не уявляю навіть, от такі наші українські жінки-пекарки, які працюють у вишиваній сорочці, у яких є отака прихватка з вишивкою, і вони закладають хліб, потім витягають вже гарячий, він духмяний, і хочеться його скуштувати. І справді все це перетворюється на якесь таке чарівне дійство. Чи ви кожного разу це відчуваєте, чи просто треба дуже поспішати, і це вже як буденність для вас? Ну, по-різному буває. Ну, від чого то залежить? Ну, знову ж таки, від настрою. Ну, знаєте, завжди стараюся робити, щоб було добре і мені, і людям подобалося. Є така фраза у Біблії: все, що не робите, все робіть як для Господа. Угу. І ви дотримуєтесь цього, так? Так, я дотримуюся. А все це виходить. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем, Юля. Дуже дякую. Ну, а булочки з чим ось ті, що ви принесли сюди? Це плюшки ж, так? Чи що то таке? Це плюшки, вони без начинки. Там цукор є, булочки з маком і пиріжки з родзинками. Це так теж дуже-дуже смачно, виглядає просто неймовірно гарно. І чимось потім ви змащуєте, чи це такий сироп у вас? Змащуємо коли яйцем, коли сиропом. По-різному. Все ви можете робити вже за бажанням, за тим, щоб це було гарно. Щоб виглядало воно якось презентабельно, красиво, щоб хлопцям хотілося його з'їсти. Чи почали б ви по ній той самий шлях, от який вам довелося пройти? Ось той ваш, кухарський. Да. Я би пройшла знову той шлях. Мені все подобається в тому, що відбувається в моєму житті. Ну і наостанок, Юля, вже хочеться почути, можливо, побажання для інших пекарів, для тих, хто куштує ваші смаколики. Що би ви завжди хотіли побажати, щоб справді цей хліб приносив не лише задоволення, а таке смакове, так, а можливо, щось іще і інше, ось те, що ви додаєте туди кожного разу? Кожного разу ми туди додаємо гарний настрій, любов. Хочу побажати мирного неба, теплого сонечка, і щоб у всіх на столі був
теплий хлібець свіженький. Юлія Селіна, пекарка, сьогодні була в нашій студії. Пекарка, яка готує з любов'ю. От ми подивилися і побачили, почули. І ось так відчули ваше серце добре, чуйне. І дуже хочеться вам побажати сили. Звичайно ж, міцного здоров'я, тому що потрібно для такої роботи мати витривалість і силу побільше. Ну і щоб вам хотілося кожного дня з гарним настроєм виготовляти і більше робити усього для того, щоб це було і для вас, і для інших великим задоволенням. Дуже вам дякую. Дякуємо Юлії Селіні, що прийшла сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.